Давайте поговоримо про критику. Зазвичай люди потребують сторонньої думки в той момент, коли вони самі якось сумніваються у своїй роботі, або в той момент, коли їм потрібна підтримка. І для того, щоб точно отримати ці дві речі, розуміння своїх дій і підтримку, потрібно розуміти деякі правила критики. Перше правило стосується тих, до кого потрібно звертатися. Тож, за професійною думкою, обов'язково зверніться до людини, яка щиро зацікавлена у вашому професійному зростанні і у якості вашої роботи. Це може бути або ваш вчитель, тому що я як вчитель зацікавлена в тому, щоб мій учень досяг успіху. Я потім буду показувати і сказати, це мій студент. Дивіться, який він класний, це я його навчила. Тобто, як вчитель, да, я розглядаю ваш результат як свій власний результат. Тому я зацікавлена в тому, щоб у вас було все класно. Або ви можете підійти до колеги, який ставиться до вас дружньо, ставиться до вас позитивно, і він просто любить вас, і він зацікавлений у вашому професійному зростанні саме тому. Тобто ви підходите до людини, яка вам дійсно може допомогти і допоможе. Це перше. Друге, дуже важливий ваш запит. Є неправильний запит, наприклад, подивись на мою картину, скажи мені, будь ласка, що ти про неї думаєш. Це неправильний запит. Правильний запит звучить так. Подивись, будь ласка, на картину, скажи, чи готова вона до продажу. Або скажи, чи готова вона до виставки. Або скажи, чи виглядає вона завершеною. Розумієте? Тобто запит має бути конкретний для того, щоб людина конкретно якось могла вам допомогти вирішити вашу проблему на даному етапі. І третє. Головне і важливе, після того, як ви вислухали критику, після того, як ви вислухали сторонню професійну думку, ви маєте піти з розумінням того, що вам потрібно робити, і з... з розумінням того, що вам потрібно робити, і з натхненням це робити, ви маєте мати енергію, сили і бажання зробити це.